Ой, я написала, що я почну. До нас вже долучився гість Ігор Грохоцький. Він вже з гітарою, вже надихає нас на хороший ранок і на хороший тиждень. Вітаємо тебе в нашій студії. Ти одразу зарядив, як тільки зайшов, і всі розумієш, тебе тут всі фанатки, всі люблять твою саму впізнавну пісню «Будь зі мною». Я її теж дуже обожнюю. І нашим глядачам Ігор в кінці нашого ефіру з ним трішечки зіграє. А тепер давай одразу. Я знаю, що у тебе перед Новим роком був концерт. Розкажи, як він відбувся і що це був за концерт? Це був такий, ну, трішечки камерний концерт на фотостудії Light Studio на Скоростний трамвай. Ходиться. І там фотостудія, і там, ну, дуже гарно, дуже красиво. Я приїхав туди зі своїми музикантами. Ми розклалися гарно, запросили людей. Десь близько 60 було, ну, скільки дозволяло по карантину. От, і чисто такий між своїми, грубо кажучи, зробили концерт. Ну, дуже класно було. Чия це була ідея там зробити? Я, звичайно, а чия ж ще? Я ж музикант, я хочу виступати, концерти. Я вже не можу сидіти вдома. Це просто не передати, настільки це дуже тяжко. Минулого року ти робив онлайн-концерти? Це стало таким популярним явищем? Робив. Я і до цього робив. Ну, там в Інстаграмі прямі ефіри або в Фейсбуці. Як ти використав карантин? Що ти робив в цей час? Ну, позитивно, тому що я багато пісень написав авторських своїх. І так чисто їхав, ну, коли я був вдома в себе в Миронівці, десь якесь поле виїжджав або ліс, і там надихався, і написав декілька класних пісень. Там «На крилах», «Світло», «Твій смак, твій стиль». Ну, щось. Тобто продуктивно використали час. А розкажіть, можливо, якийсь, як взагалі карантин ще от вплинув на вашу творчість? Чи важко було не бачити глядачів так довго? Живих, оцієї енергії залу. Ну, до сих пір важко не бачити їх. Ну, ось єдиний такий світло серед темряви – це був концерт ось в грудні. А так, поки що, знову ж таки, цей локдаун. І, ну, творчість, вона якби завжди, вона не стоїть на місці, але тяжко, тому що ти не можеш виступати. І це б'є по і досвід, ну, якби виступів перед глядачами, і відчуття один одного і так далі. Ну, бо коли вийшов вперше на сцену, було трошки страшновато. Ти кажеш, що ти писав пісні. Ти пишеш лише для себе чи ще й для когось пишеш? Ні. Зараз співпрацюю з Вадимом Лисицею на студії Fox Studio. І там пишу разом з дівчинкою Сашою Шай. Знаємо, вона була так. І мій брат теж навчається в Шевченка університеті на філологію. Він пише тексти, пише романи. І ось разом ми втрьох пишемо багато, вже 5 пісень написали на продаж. Що там? Все добре. Давай покажемо нашим глядачам кліп, який буквально нещодавно вийшов в Ютубі. З дітьми. Так. Ці людні, а ми під дахом, і все на стилі, немов у фільмі, з крутим сюжетом, драйвовим ритмом, на одній хвилі. Тут так людно, музика грає гучно, на тебе сполітають всюди, тихий на повні груди. Серце вбіт, пустий боку це хід, відкрий мої почуття, назад нема вороття. Тут так людно, музика грає гучно, на тебе сполітають всюди, дихай на повні груди. Серце біт, пустий полков це хід, відкрий мої почуття, назад нема вороття. Хей, хей! Зі мною ти топ сезону, тепер ми всюди підриваємо черти, навколо так жарко, руйнуй кордони. Тут так людно, музика грає гучно, на тебе сполітають всюди, тихий на повні груди. Серце біт, пустий боку це хід, відкрий мої почуття, назад нема вороття.
так і воно, музика грає гучно, на тебе споглядають всюди, тихий на повні груди. Серце від, пустий балкон, цей хід, відкрий мої почуття, назад нема вороття. Що маєш, відпускаєш, забиваєш на погані думки. Тут так і воно, музика грає гучно, на тебе споглядають всюди, тихий на повні груди. Серце від, пустий балкон, цей хід, відкрий мої почуття, назад нема вороття. Тут так і воно, музика грає гучно, на тебе споглядають всюди, тихий на повні груди. Серце від, пустий балкон, цей хід, відкрий мої почуття, назад нема вороття. Hey, hey. Клас, дуже яскравий такий креативний кліп. Розкажіть, як з'явилася ідея зняти саме з дітьми? Ну, діти – це наше все. І, в принципі, тут так людно, хоча в цей пандемії час не людно. Ну, на цьому афоризмі, грубо кажучи, ми зіграли. І там є маска, типу, як те, що зараз трендово. Трендово, так, і захисно. Ну, все це сплелося, плюс художниця Мар'яна Абрамова, її «Дерево життя» картина, яку я повісив собі на обличчя, ну це на заставці, на пісні. Так. Ось там теж з чого все починається, все крутиться, і воно так все завертілося, ну і все, і так от вийшло. Ти в цьому кліпі дуже незвичний. І голос, так, ти зазвичай ліричний такий, а тут прямо такий значний. Я можу його переспівати і... Тут так людно, ну і низ. Погоди мною. Ну і так. Ну, це просто тебе впізнають більше по ліриці, так? Це... Ну просто кліп, пісня вистрілила. І... Тому чи так будеш і впізнають. Такі експерименти плануєш? Та, звичайно. Я дуже хочу... Для мене взагалі подорожі і співпраця з закордоном – це теж дуже цікаво. І я, це для мене як книжка, я перегортаю ці сторінки. І я теж хочу... працювати з французькими музикантами, з далійськими. З... Вже налагоджуєш контакти, так? Так, так. І тому теж про це думаю і якби працюю над цим. Є вже деякі пісні навіть, і не буду забігати наперед, але скажу, що співпраця йде, і я цьому дуже якби радий. А тут в мене є мої пісні, які я близько 20, яких я дуже хочу записати теж. «Як будь зі мною», такі теплі, ліричні, про любов. Бо любов – це є нашим рушієм вперед. Ось, і те, що об'єднує, в принципі, всіх людей – це найсвітліші почуття. Тому я про це пишу. І в лютому місяці я планую на День закоханих випустити нову пісню, яка вже називається «Антагонізм. Тут так людно». Пісня називається «Подалі від людей». А, ну на День закоханих це актуально. Подалі від людей і в парочці бажано. Зараз українські артисти дуже часто роблять колаборації. Чи є в тебе такі ідеї? Можливо, вже є колаборації, про які ми не знаємо? Я писав один в каної, але вони не відповідали. Хотів би з ними зробити колаборацію. А з ким би ще хотілося? Окрім один в каної. Ну, Coldplay, Muse. Звичайно. Я думаю, в тебе б гарно вийшло. Ну і давай нашим глядачам шматочок «Будь зі мною» нашої улюбленої пісеньки послухаємо. Вживу. А що вам, скільки заспівати можна? Куплетик і приспів, окей. Звичайно. Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно. А нас є двоє, я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу. Де не видно наші болі, будеш і ти, забери мене з собою.
скажи, після теркого вина будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у штормі як не була собою, про зраду розкажи, після теркого вина. Ну, один так один. Я уявляю, скільки дівчат під цю пісню там фантазували, плакали і так далі. Ти розумієш, що ти... Виходили заміж. Ти розумієш, що ця пісня реально стала символом чогось такого потужного, тому що у кого не запитаєш, чи знають цю пісню, всі говорять, що знають. Ну, ти радіо коли... релакс, до кожного дня, я це радіо дуже люблю теж. Тому, ну, в мене такий формат, якби, ліричний, акустичний. Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, наскільки ти орієнтуєшся і взагалі розумієш, коли пишеш пісню, ти буває таке, що ти конкретно комусь пишеш, чи конкретно про якийсь... Так, мої всі пісні не вигадані. Тобто все ти береш з життя? Так, з почуттів, з спілкування, з відчуття. Так. Який твій головний меседж твоєї творчості? Що ти хочеш сказати завжди? Це, мабуть, співпереживання. Повага, співпереживання один до одного. Ну, в цих почуттях і в відносинах. Скажи, будь ласка, хто найчастіше тебе або взагалі в житті підтримує в твоїй творчості? Є люди? Мій батько. Твій батько. Так. Підтримує, він завжди говорить з тобою, підказує, можливо. Кожен день. Кожен день. Кожен день ми обговорюємо багато різних деталей, і він мені завжди допомагає у всьому. Це було і з футболом, так і перейшло і на творчість, він завжди зі мною. Ви говорили, що любите подорожувати, подорожі надихають. Зараз це практично неможливо. Як надихаєтесь у цей такий період локдауну, карантину? Ну, я ж кажу, що співпраця йде з європейськими музикантами і, в принципі, із американським, звідти з людини в Техасі, в Остіні. Я мав представляти Україну на як це називається? На фестивалі всесвітньо відомому South by Southwest SXSW. І в березні 20-го, так? Я вже запутався з цим локдауном, коли це мало бути. І буквально за два дні ми мали купувати квитки вже, але написали, що відміняється повністю весь фестиваль. Ми не забуваємо про ситуацію в Україні, і буквально всередині лютого нам обіцяють те, що українці вже будуть вакцинуватися. Угу. Чи думав ти про це? Будеш вакцинуватися? І чи будеш ти своїм фанатам говорити, що варто це робити? Ні, серйозно. Я не знаю, ну звідки, ну, чесно, це, не знаю, всякі фейки зараз розповсюджено повністю, інтернет забруднений настільки, що ти просто не можеш розуміти, де правда, а де брехня. Тому... Щоб на 100% сказати так чи ні, я не знаю. Ну, якщо вже буде впевненість якась в цьому, то і буде якийсь результат позитивний, то, звичайно, треба буде це робити, щоб і подорожувати, і зустрічатися, і нормально вітатися один з одним. Але чому я за це популяризували б серед своїх? А я зараз не скажу. Я ж кажу. Перевірити. Чому я не впевнений, я не можу щось говорити, робіть. І наостанок, чого б ти побажав українцям, своїм фанатам в цьому році? Чого... Робіть вакцинацію. Чому побажав в новому році? Так. Щоб ви приходили на мій концерт, який буде, я надіюся, в квітні місяці, на кіностудії Довженко. Буде грандіозний концерт. І буде дуже, дуже красиво. А ще я знаю, що в тебе в лютому ти ж сказав, що буде виходити кліп саме на День закоханих. Ну, я так планую. Ну, будемо чекати, дякую. Ну, вже все готово, пісня готова, відео назнімали ми в Одесі на два дні, їздили перед Новим роком за два дні. Це було дуже екстремально, тому що рік дуже, дуже крейзі, і робити це в 20-му було році. Але ми вирішили, що треба робити. Ризикнули, і дуже красиві кадри, я дивився просто. Надіюсь, що воно все складеться. Ну, це буде романтична історія? Звичайно. Звичайно, чудово. На цій оптимістичній ноті дякуємо тобі, що ти до нас прийшов. Дякуємо вам. А нашим глядачам нагадаємо, що в нас в гостях був Ігор Грохоцький, музикант, артист. Друзі, дякую за вашу увагу, адже ми завжди готуємо для вас багато цікавої та корисної інформації. Не забувайтеся підписуватися на наш
YouTube-канал «Правда тут», аби нічого не пропустити. І не забувайте про дзвіночок, який буде вам нагадувати про те, що на нашому YouTube-каналі вже з'явилися нові і цікаві новини.